Перший день вересня розпочинає свій навчальний рік, тому це свято хвилююче та урочисте. Цього дня в закладах освіти міста навчатиметься майже 30 тисяч дітей, з яких близько 7 тисяч дошкільнят і більше 20 тисяч учнів закладів загальної середньої освіти. Хоча пандемія і внесла свої корективи у всі сфери суспільного життя, сьогодні перший дзвінок відбувся для 2065 дітлахів, які уперше прийшли до школи. Для першокласників вчителі підготували та провели у цікавій та пізнавальній формі перші уроки, на яких розповіли про нашу батьківщину та про любов до неї. Дорогі діти, шановні батьки, шановні освітяни, 1 вересня – це надзвичайно важливий, хвилюючий і урочистий день. Кожен з нас в своєму житті переживав цей день, ішовши до школи, до першого класу. Я бажаю вам наполегливо вчитися, здобувати знання для того, щоб стати в житті успішними, молодими людьми і розбудовувати нашу найкращу в світі